Як зміниться школа і чи повернуться казино? Депутати ухвалили закони про освіту та азартні ігри. Шантажував Україну і зловживав владою. Нові подробиці у справі Трампа. Зі світу пониці небайдужа харків'янка шиє мішечки для австралійських сумчастих. В ефірі новини говоримо про найважливіше за день. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Вони вистояли, не вистояв бетон. Такими словами, сьогодні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Їх назвали кіборгами за незламність духу, за мужність і безстрашність. Оборона терміналу тривала 242 дні – з вересня 14-го по січень 15-го. Ці бої стали чи не найзапеклішими за всю війну на сході України. 20 січня російські окупанти підірвали новий термінал. Бетонні перекриття в багатьох секціях обвалилися і накрили собою армійців. На литовищі загинули 200 бійців, 500 були поранені. Вцілілі захисники за 2 дні вийшли з аеропорту, але багатьох поранених і контужених військових взяли в полон бойовики. В українському війську знову втрати. Від кулі ворожого снайпера загинув старший солдат Олексій Кучкін, боєць 92-ї окремої механізованої бригади імені кушового отамана Івана Сірка. Йому було лише 24 роки. 3 з них він служив у лавах Збройних сил. Про це йдеться на сторінці Facebook його бригади. Напередодні бойовики 11 разів атакували позиції наших захисників. Зокрема, із артилерійських систем 152-го калібру, 120-х і 82-х мінометів. Сьогодні зранку армійці нарахували вже 5 прицільних обстрілів з боку ворога. Окупанти випустили з десяток мін по оборонцях Новотошківського. З гранатометів та стрілецької зброї вели щільний вогонь поблизу Травневого, Новотроїцького та Луганського. Армійцям довелося відкривати вогонь у відповідь. В армію тепер знову з 18-те. Володимир Зеленський підписав указ про цьогорічний військовий призов. Документ опубліковано на сайті президента. За ним до лав знову призиватимуть 18-річних хлопців. Повернення до цієї норми ініціювало управління персоналу штабу командування сухопутних військ торік у жовтні. Нагадаю, згідно з останніми президентськими указами Порошенка, до Збройних сил призивали з 20 років. Додам, що літній набір до війська триває з квітня по червень, осінній – із жовтня по грудень. Додаткові виплати для вчителів, можливість батькам ініціювати аудит у школі та індивідуальна учнівська траєкторія – це основні моменти закону про освіту. Документ сьогодні підтримали в парламенті понад 300 нардепів. Хоча і критики не бракувало. Чому освітній законопроект розколов залу, розкаже Ксенія Барвіненко. Головна вимога нардепів щодо закону про освіту – це індивідуальна учнівська траєкторія. Тобто можливість учнів старшої школи самостійно обирати профільні предмети. Саме це й обіцяли під час презентації автори документа. Якісніша освіта, індивідуальна освітня траєкторія, антибулінг – це для дітей. Педагогічна інтернатура, сертифікація, нові можливості професійного зростання для вчителів. Академічна доброчесність та її контроль, підтримка сімейних форм виховання, навчання, безпечне навчальне середовище для батьків, більша фінансова кадрова автономія для адміністрації школ та засновників. Втім, коли справа дійшла до голосування, опозиційні фракції так і не змогли знайти в тексті більшості обіцяних пунктів. Чому, коли увесь світ рухається в напрямку децентралізації прийняття рішень освіти, ми при цьому в Україні зберігаємо тотальний контроль Міносвіти над тим, що відбувається в школах? Де обіцяна автономія вчителя і автономія школи у формуванні навчальних програм? Коли вчителі нарешті почнуть отримувати високу і гарантовану заробітну плату? Трудові відносини, переведення на контракт керівників і особливо педагогів, пенсіонерів та ще й на 1 рік фракція вважає не просто дискримінацією та такою, що порушує кодекс про працю, але і такою нормою, що дуже важливо, що може спровокувати кадрово знекровити в першу чергу сільську школу. Другий висновок витікає з першого. Хочемо притоку нових молодих кадрів, педагогів, то тоді треба більш суттєво подбати про радикальне підвищення престижності
вчительської праці. Попри всі зауваження, законопроєкт таки підтримали, як і документ про легалізацію грального бізнесу. Минулого разу проєкт закону передали на доопрацювання. Після цього вік гравців зріс з 18 до 21 року, а розміщення казино дозволили лише в готелях. Щоправда, не тільки в 5-зіркових, а й в 3 та 4-зіркових. Щоб реклама не дурила людей, що азартні ігри – це спосіб легкого збагачення. Запроваджується кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без ліцензії. Будуть запроваджені обмеження на розташування гральних закладів на вулицях міст. Зали гральних автоматів будуть лише в готелях категорії 3, 4, 5 зірок. Щодо лотереї. Лотереї будуть лише класичними. Не буде ніяких залів так званих миттєвих лотерей, під які маскуються гральні заклади. А от зміни до регламенту парламенту, через які фракції ламали списи кілька днів, відтермінували. Законопроєкт передбачав низку змін у роботі парламенту, і більшість із них, на думку опозиції, лише нашкодить нардепам. Адже документ пропонує збільшити вплив президента та уряду на роботу обранців. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». У Лондоні в ці хвилини обговорюють катастрофу українського літака в Ірані. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко зустрічається з колегами з Великобританії, Канади, Швеції та Афганістану. Перед початком дискусії дипломати вшанували пам'ять жертв авіакатастрофи. По черзі запалили свічку і пом'янули загиблих хвилиною мовчання. Далі перейшли до узгодження спільної позиції щодо тиску на Іран. Налаштовані вимагати повної прозорості розслідування і притягти до відповідальності всіх винуватців. Також обговорюють питання компенсації сім'ям жертв. До дискусії приєднався і міністр закордонних справ Нідерландів, щоб поділитися досвідом розслідування катастрофи MH17 на Донбасі. Нагадаю, іранські військові визнали, що збили український лайнер. На його борту перебувало 176 людей. І всі загинули. Нацполіція порушила кримінальні справи щодо можливого стеження за колишнім американським послом в Україні Марії Йованович. Приводом стали матеріали, опубліковані 14 січня слідчими Палати представників Конгресу США. У них йшлося, що під час каденції Йованович в Україні за нею начебто стежили, незаконно стежили і втручались у роботу її електронних гаджетів. Мовляв, робили це на замовлення американців. Тепер українська сторона перевірить ці звинувачення на достовірність. Позиція України – не втручатися у внутрішньополітичні справи Сполучених Штатів Америки. Однак у опублікованих записах міститься факт можливого порушення законодавства України та Віденської конвенції про дипломатичні зносини, яка захищає права дипломата на території іншої держави. Україна не може залишити без уваги такі незаконні дії на своїй території. Президент Сполучених Штатів погрожував затримати всю, не тільки військову допомогу Києву, якщо Володимир Зеленський не почне розслідування проти Джо Байдена. Таке заявив Лев Парнас, українсько-американський бізнесмен, соратник адвоката Трампа Рудольфа Джуліані. Відкрити справу проти екс-віце-президента США глава Білого Дому просив українського колегу в телефонній бесіді торік у липні. Втім, факт тиску обидва лідери заперечили. Парнас засвідчив, що вів переговори з київськими високопосадовцями від імені очільника штатів. Послання, яке я передав Сергію Шефіру, раднику президента Зеленського, було жорстким. Ішлося про всю допомогу, не лише військову. Було сказано, відносини між Києвом і Вашингтоном одразу погіршаться, якщо Україна не виконає кілька вимог. Головна з них – провести розслідування щодо Джо Байдена. Дональд Трамп точно знав, що відбувається, був добре обізнаним з усім. А напередодні Палата представників Конгресу США передала в Сенат обвинувачення щодо Дональда Трампа. Також призначили 7 депутатів, які виступатимуть в ролі прокурорів. Демократи вважають, американський президент зловживав владою, а потім і перешкоджав роботі Конгресу. Сенат планує почати розгляд справи 21 січня. Сам очільник Білого Дому обвинувачення називає постановкою. Загострюється геополітичний конфлікт на Близькому Сході, цього разу в Лівії. Туреччина споряджає туди своїх військових. У такий спосіб країна прагне підтримати уряд національної згоди, заявив президент Реджеп Ердоган. І запевнив, Анкара і надалі залучатиме свої дипломатичні засоби, щоб регулювати ситуацію в країні.
Лівія після повалення диктатора Мамара Каддафі 11-го року досі розділена навпіл. Одну частину контролює призначений ООН уряд національної згоди, який підтримують США, Туреччина та інші країни. А схід Лівії під контролем лівійської національної армії. За неї виступають Росія, Єгипет, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Європарламент закликав Раду ЄС покарати Польщу та Угорщину за систематичне порушення основоположних цінностей. Депутати провели дебати щодо кожної з держав і ухвалили резолюцію. За що саме ЄС критикує Варшаву та Будапешт, розкаже Олена Абрамович. Розмова про те, що Польща та Угорщина порушують фундаментальні цінності Євросоюзу, почалася ще 2 роки тому. Депутати Європарламенту закликали запровадити санкції, проте Рада ЄС обмежилась лише зауваженнями. Тепер парламентарі вирішили ще раз закликати лідерів країн ЄС до рішучих дій. Активістів арештовують, свобода віросповідання під тиском. І вперше ми спостерігаємо ситуацію, коли університет змушені переміщати за кордон. Окрім того, не припиняються атаки на мігрантів і без Хатченків. Основні претензії до Угорщини – це переслідування Центральноєвропейського університету, який фінансує американський філантроп угорського походження Джордж Сорос, а також небувала узурпація ЗМІ. Від 2010 року угорський уряд систематично підривав прозорість медіа, зокрема, зосереджуючи ЗМІ в руках уряду і спотворюючи їх провладною пропагандою. Ми занепокоєні таким злиттям понад 400 засобів масової інформації в єдиний медіахолдинг. А от Польщу критикують за створення так званих вільних від ЛГБТ-зон в країні, а також за судову реформу, яка спричинила чимало протестів. Останню демонстрацію польських суддів підтримали їхні колеги з 20 інших країн ЄС. Ми спостерігаємо в одній з найбільших держав ЄС, як понад 40 суддів стали жертвами дисциплінарних процедур, не без участі міністра юстиції. Це безпрецедентні в історії Європи репресії щодо суддів. Попри численні аргументи, євродепутати від керівних партій Угорщини та Польщі всі звинувачення заперечували. Суди в Польщі вільні й незалежні. Польща захищає верховенство права. Судді можуть протестувати, і ніхто їх не зупиняє. Усі, хто говорить інакше, брехуни. Шкода, що дискусія щодо Угорщини стала головним елементом дебатів у Європарламенті. Не лише тому, що він не відіграє ніякої ролі в санаційній процедурі, але й тому, що ці дебати – це не факти, а політичне полювання на відьом. Європарламент у питанні санкцій не має значних повноважень. Депутати можуть лише закликати Раду ЄС до дій. У своїй резолюції вони вимагають покарати Варшаву та Будапешт грошима. Тобто прив'язати європейські видатки до рівня дотримання основоположних принципів ЄС. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Учні елітної школи в Парижі вийшли на демонстрацію підтримати страйкарів. Їхні вчителі не вийшли на роботу, вимагаючи від уряду скасувати пенсійну реформу. Замість прогулювати, старшокласники долучилися до акції. Страйк триває вже понад 40 днів. Він найтриваліший за останні понад півстоліття у Франції. Уряд запланував провести наймасштабнішу пенсійну реформу від часів Другої світової. Хочуть скасувати пільги певним професіям і змінити систему нарахування виплат. Донорство тільки за попередньою згодою. Парламент Німеччини ухвалив опозиційний законопроект про трансплантацію органів після смерті людини. Які ще варіанти розглядали парламентарії і скільки німців наразі в черзі на пересадження? Тетяна Логунова розповість. За сьогоднішнім голосуванням у Бундестазі Зігфрід Ріхтстайх стежив з лікарняного ліжка. Уже 130 днів чоловік перебуває в одній з клінік Берліна і не залишає палати довше, ніж на півгодини. Пан Ріхтстайх у списку очікування на трансплантацію серця. Це може статися будь-якої миті, але в постійному очікуванні час тягнеться вкрай повільно. До того ж важко знайти серце, яке підійде саме тобі. Ти лежиш і просто чекаєш, що ось зараз зайде санітар і скаже «ходімо на операцію». Часу в чоловіка обмаль. Трансплантацію серця в Німеччині роблять пацієнтам лише до 65 років. Зараз мені 64 і час спливає. Може статися так, що я марно чекав увесь цей рік. У цій клініці на донорські органи чекають ще 15 пацієнтів. По всій Німеччині таких людей майже 10 тисяч.
Наші пацієнти чекають у середньому до року. Морально це дуже важко витримати. Німеччині терміново потрібні донорські органи. Допомогти хворим сьогодні спробував німецький парламент. Депутати розглянули два законопроєкти про донорство – від влади і від опозиції. Проєкти закону, за які голосували депутати, кардинально різнилися. Влада пропонувала вважати людину донором автоматично, якщо за життя вона категорично не відмовилася пожертвувати свої органи іншим. Опозиція розробила інший варіант. Людина, навпаки, сама повинна погодитися стати донором. Врешті-решт ухвалили останній. За нього проголосували 432 депутати. Опозиційний законопроєкт передбачає створення спеціального онлайн-реєстру, де кожен німець зможе зареєструватися і зазначити, чи згоден він стати донором. Рішення можна змінити в будь-який момент, а лікарям доручать провести інформаційну кампанію і під час спілкування з пацієнтами пояснювати, чому важливо стати донором. У нашій Конституції чітко вказано, кожна людина має право на самовизначення, і ми повинні поважати цей пункт. Нині в Німеччині можна стати донором, заповнивши за життя спеціальний паспорт. Торік свої органи пожертвували 900 людей. Тетяна Огунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Уже цієї неділі православні відзначатимуть одне з найбільших свят – Хрещення Господня. Особливо ретельно готуються рятувальники та медики, розказують, як правильно пірнати в крижану воду і наголошують, кому це категорично заборонено. Анастасія Старовойт уже знає основні правила хрещенського купання. Обов'язково з собою треба брати на купання гарячий чайок, рушник, капці. Володимир – професійний водолаз. Сам пірнає щодня, а от незагартованим стрімголов кидатися в холодну воду не радить. Обов'язково перед купанням потрібно зробити фізичні вправи, щоб розігнати кров по організму, підготовити серце до навантаження. Вийшовши з води, людина має обсохнути і зігрітися, і аж ніяк не алкоголем, кажуть медики. Так ризикуєте отримати серйозне переохолодження. Однак і без цього протипоказань вистачає. Якщо ви хворіли з інфекційним захворюванням, і після нього не минуло ще місяця, пірнати у полонку вам якби не рекомендується, тому що імунна система ще не відновилася, і це може призвести до рецидиву захворювання. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, в яких наявні захворювання сечо-статевої системи. При захворюваннях серця та судин, таких як стенокардія, аритмія, підвищення або пониження артеріального тиску, перенесений інфаркт або інсульт. За прогнозами синоптиків, сильних морозів на свято чекати не слід, утім рятувальників це не надто тішить. В цьому році в нас криги немає, тому скупчення людей не буде в одному місці. Люди будуть розпорошені по берегу. Тому задіяно буде близько 50 рятувальників КМДА, 7 одиниць техніки і водолазний підрозділ. Загалом за безпекою на столичних водоймах стежитимуть 137 рятувальників. Бригади чергуватимуть у 16 спеціально облаштованих для купання місцях. Чому ми закликаємо проводити цей обряд саме на місцях, на облаштованих місцях? Тому що ми розуміємо, що тут буде знаходитися і рятувальники, і медики, і в разі чого, якщо, не дай Боже, стане комусь погано, цій людині зможуть своєчасно надати професійну допомогу. Рятувальники очікують на тисячі охочих пірнути у крижану воду, адже свято припадає на вихідний день. Тож радять бути особливо обережними і не нехтувати правилами безпеки. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Васильівський реабілітаційний центр на Запоріжжі поповнився новими вихованцями. Туди переїхали шестеро левів, колишніх циркачів. Нещодавно виступи на арені диких тварин заборонили, і тепер сотні хвостатих пансіонерів шукають прихистку. Чи краще хижакам живеться в нових умовах, бачив Сергій Бордюжа. Це відео одного з останніх виступів дресирувальника Олексія Пінко у цирку. Відсьогодні він безробітний. На арені з шістьма хижаками Олексій працював майже 15 років. Каже, брав їх ще дитинчатами. Ось це Рем у мене теж талантливий очі. Це два просто суперталантливі льва теж. Рем, Боніфацій у мене. Вони дуже контактні у нас, як бачите. Тепер дресирувальник привіз левів до Васильівського реабілітаційного центру для диких тварин.
Я начал обращаться во все зоопарки, то есть, ну, как бы постепенно возрастных животных, старичков уже их как бы отправлять на пенсию. Некуда их отправлять. Наразі в реабілітаційному центрі мешкає понад півсотні хижаків. Серед них вже є 15 левів. Тож знайдеться місце іще для шістьох. Як тільки дозволяють погодні умови, у цих парней починається будівництво їх личного великого павільйону на кілька сотень квадратних метрів зі всією інфраструктурою. Обіцяють працевлаштувати тут і безробітного дресирувальника. Его опыт будет необходим, я думаю, не только в работе с этими животными, но и большое количество личных знаний этого человека поможет нам общаться с теми животными, которые в дальнейшем к нам приедут. Не виключаю, що згодом доведеться прихистити і інших циркових тварин. Двері зооцентру відчинені для туристів щодня. Побачити звірів може кожен охочий. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Обнадійливі новини з Австралії. У штаті Новий Південний Вельс дивують пожежі, пішов рятівний дощ. Надзвичайники очікують, що зливи допоможуть загасити вогонь. Крім того, через грози впала температура, а задимленість повітря зменшилася. Пожежі в Австралії почалися торік у вересні. Від них загинуло 28 людей і понад мільярд тварин. Більше як 2000 будинків зруйновані. Допомогти постраждалим від пожежі австралійським тваринам взялися небайдужі харків'яни. Місцева майстриня шиє маленькі мішечки для тварин, які лишилися без домівок, і надсилає в Австралію. Про гуманну ініціативу дивіться далі. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно з усього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Цей більшенький, зовнішній от у мене вже готовий. І зараз буду робити внутрішній. І зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие раненые, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летяг, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шьют гнезда из натуральной ткани под разные виды птиц. Их эти дальше гнезда расставляют в природе для того, чтобы птица могла более быстро, скажем так, найти гнездовое себе место и, соответственно, начать вывод потомства. Для того, чтобы восстановить численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, ось цю ткань, теж це фланелька 100%, взагалі шикарна. Вона позвонила, я хочу допомогти, яка потрібна ткань. Я кажу, ну хлопок. Вечером вона приїхала, мені привезла цю ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Убивство тварин не в тренді. Модний дім Версаче відмовився від використання шкіри кенгуру в своїй продукції. Інформація надійшла на тлі пожеж в Австралії, однак безпосередньо з ними не пов'язана. Італійський виробник ухвалив це рішення ще торік, не без спонукання з боку зоозахисників. Минулого тижня у Версаче також відмовилися від хутра. Вже давно немає цього матеріалу у виробах Hugo Boss, Armani, Gucci та багатьох інших модних домів. Саме черепахи з легендарним лібідо повертається на Галапагоські острови. У 60-х він врятував свій вид від вимирання, бо став батьком 800 дитинчат на архіпелазі. Дієго відібрали в рамках відновлення популяції гігантських черепах, і він запліднив сотні самок. Завдяки цьому програма розведення виявилася успішною. Згодом самця перевели до зоопарку в Каліфорнії, зараз він готується повернутися на батьківщину. Галапагоські острови у Тихому океані занесені до переліку об'єктів світового
світової спадщини ЮНЕСКО через унікальну флору та фауну. Щороку їх відвідують мільйони туристів. І на цьому час прощатися. Дякую, що були з нами, і до завтра.